березня у народі називають «сьомин день» або «новоліття». Наші предки святкували початок бабиного літа і першу зустріч осені. Все проходило весело – з іграми, розвагами та хороводами. Якщо погода в цей день тепла, то і зима буде не холодною. Такі ж прогнози обіцяє південний вітер. А ось дощ – провісник того, що слід шукати на вологу осінь. Якою ж саме буде синоптична картина, я розповім у наступні декілька хвилин. В студії для вас працює Олеся Вайнер. Почнемо. У наступну добу суттєвих змін не передбачається, хоча трохи підвищиться температура вночі. Щодо середньоденної, вона залишиться на тому ж рівні і складе 26 градусів тепла. Опадів не буде, але хмари деінде ховатимуть сонечко за пухнастою завісою. Далі я розповім докладніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні нічна температура коливатиметься від 11 до 16 градусів тепла, денна становитиме 25-28, також вище нуля. Хмари обійдуть регіон стороною, і протягом всієї доби погода буде ясною, тож сонячні промені добре прогріватимуть землю. На півдні термометри впродовж ночі показуватимуть від плюс 16 до плюс 18, вдень повітря прогріється до 28-30 градусів. На більшості території небо буде чистим, сонце іноді ховатиметься тільки у Сімферополі у другій половині доби. 14 вересня свої іменини відзначають Семен, Маргарита, Марта та Наталя. Тож не забудьте привітати всіх знайомих іменинників. Ви обов'язково скажіть декілька теплих слів. Нехай ангел захищає їх від будь-якої біди. А вдача завжди йде поруч. І знову повернемось до прогнозів. У Західній Україні вночі температура становитиме плюс 13, плюс 16. Вдень повітря прогріється до 24-25 градусів вище нуля. Весь час небосхил залишатиметься чистим, тільки Івано-Франківську ранок пройде змінливою хмарністю. На півночі України температура повітря в нічну годину складе 12-16 градусів тепла, денна сягне 23-25, також вище нуля. У першій половині доби погода буде хмарною з проясненнями, лише у Чернігові небо залишатиметься чистим. Але вже в обід ситуація зміниться і всі хмари перемістяться на Чернігівщину. На сході місцеві термометри у півночі показуватимуть від 13 до 18 градусів з позначкою плюс, у півдні від 24 до 28 тепла. По всій території небосхил буде ясним, невелика хмарність спостерігатиметься тільки у Бердянську, на світанку та вдень. 14 вересня за місячним календарем знаходиться під заступництвом знаку зодіаку Лев. Цей період доречно проводити свята і урочистості та презентації, тож день сприятливий для того, щоб взяти під свій контроль важливі справи. Втім, астрологи попереджають, уникайте необдуманої витрати грошей і сумнівних вкладень. А зараз від зіркових повернемось до синоптичних прогнозів. На Луганщині у півночі на термометрах можна побачити 11-12 градусів тепла. У півдні прогнозується 28-29, також з позначкою плюс. Вранці небосхил буде знаходитись у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть плюс 9, плюс 17 градусів, а день 28-29 також вище нуля. Впродовж доби триматиметься ясна і суха погода. Тільки у Донецьку на світанку небо ненадовго похмурішає. На Дніпропетровщині у півночі прогнозується 12-14 градусів тепла, а у півдні від 28 до 30 з позначкою плюс. Весь час небосхил залишатиметься чистим, і хмари не порушать його блакить аж до кінця дня. Ультрафіолетовий індекс помірний. Наостанок дізнаємось, що обіцяють синоптики столиці України. У Києві добові температурні показники коливатимуться від 16 до 26 градусів вище нуля. Від хмар, що з'явились на світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора буде триматися ясна погода. Це вся інформація від метеорологів на 14 вересня. Нехай початок неділі буде легким, вдалим і щасливим для кожного з вас. А я прощаюсь, до нової зустрічі в ефірі.